Як я вже говорив, філософія читалася протягом 2 років. І що це означає? Це означає, що студенти, які закінчили попередню риторику, переходили, хто хотів, до філософського класу і далі починали слухати. Інше питання і дуже цікаве. А що робити, коли кожен клас тривав 1 рік, а філософія тривала 2 роки? Тобто читається цикл протягом 2 років. А інший курс вже закінчив риторику, а філософія ще не почалася. Моє припущення, що вони чекали, або хтось починав серед семестру. Тобто я точно не знаю, і з ким я консультувався, ніяких добрих відповідей на це питання немає. Але так чи інакше, отже, вони вступили на філософію і почали її слухати 2 роки. Для нас, як істориків філософії, дуже важливо знати, що вони слухали в філософії. І на це питання ми можемо мати відповідь завдяки рукописним курсам філософії, які збереглися дотепер. Значить, у бібліотеці Вернадського, у відділі рукописів, ми маємо близько 300 рукописів філософських курсів того часу. Не всі вони могилянські. Я думаю, десь 1/3 лише з них могилянські. Інші – це з інших навчальних закладів, чи Речі Посполитої, чи навіть далі. Ось. І важливо дослідити ці курси і знати, що викладалося в них. Але перш ніж їх досліджувати, ми мусимо з'ясувати, що це за курси. Тобто їх потрібно атрибутувати. Що таке атрибутувати у цьому контексті? Значить, з'ясувати, чи цей рукопис читався в Києво-Могилянській академії чи в якомусь іншому навчальному закладі. Тобто з'ясувати, в якому навчальному закладі читався цей рукопис, цей курс. Друге, коли він читався, в якому навчальному році. І третє, хто його читав, який викладач. Це 3 основних питання, які ми ставимо до рукописа при його атрибуції. Четверте питання уже менш істотне, але також важливе. Хто записував цей курс? Тобто, і часто є про це дані. Отже, на відповідь на ці питання ми можемо одержати, якщо ми подивимося курс, з його титульної сторінки. Переді мною титульна сторінка одного з могилянських філософських курсів. Отже, тут є «Апіа Тріос», «Сео Атріум», «Сієнція філософії», «Вульге діалектика», «Дікта» і так далі. Тут вказано, що він читався у 1719 році і «Суб РП», «Реверендо Патре», «Хіларіоне Левіцький». Отже, тут є вказівка на рік, і навіть не тільки рік, тут навіть показано, коли почалось навчання. Тут з цього ми можемо знати, що це у жовтні почалося, октобріс, 2 жовтня почалося навчання. І є чітко вказівка, що це читав Іларіон Левицький. Тобто ми знаємо, що курс, який почався 19-го року, 1719 року, був прочитаним Левицьким. І це суттєво полегшує нашу справу, тобто ми можемо це знати. Проте, не завжди ми маємо цю інформацію. Ось, наприклад, отут в мене є рукопис, і у ньому написано, що він читався у «Інкампо Києво-Могилянео», на полі Києво-Могилянському. Ось, і не вказано, який викладач, є тільки вказівка, що це є 1702 рік. Тобто ми знаємо, що цей курс читався в 1702 році,
І він читався в Києво-Могилянській академії. Згадки про викладача немає. На все щастя, цей філософський курс збережений в багатьох рукописах. Їх є 4. Ось. І в інших є вказівка, що це читав Чернуцький. Христофор Чернуцький читав курс 1702 року. І відповідно, якщо ми маємо кілька записів одного філософського курсу, на підставі даних одного запису ми атрибутуємо, навіть якщо взагалі немає титульної сторінки, ми легко атрибутуємо цей рукопис. Інша проблема, якщо записів мало. І тоді нам потрібно якось з'ясувати. Тобто, якщо в нас є якісь дані про те, що це читалось в Києво-Могилянській академії, це читалось в такому-такому-то році, то на підставі якихось додаткових джерел ми можемо з'ясувати, що в цьому-то році читав такий-то і такий-то викладач філософію. І ми знаємо, що цей курс був прочитаний саме цим викладачем. Ось. Часами інформації з титульної сторінки дуже мало. Отже, це є титульна сторінка з Opus Totius Philosophiae. Це є курс Інокентія Гізеля. І цей рукопис сильно постраждав від кислотного чорнила, як ви бачите. Чорнило, на якому він був написаний, особливо заголовки, було кислотним, тобто в ньому вмістилась певна кислота. З часом вона почала роз'їдати папір і утворилися дірки. На все щастя, весь рукопис не постраждав від цього, тобто постраждали тільки титульна сторінка і ще деякі інші. Ймовірно, це через вологу, тобто кислота почала діяти тоді, коли з'явилась волога. Коли він був сухий, він менш постраждав. І оце чітко можна побачити, якщо відкрити саме будь-яку сторінку рукопису. У нас є сторінка рукопису. І сам загальний текст, він не є кислотний. Загальний текст є цілком добре збережений. А той текст, який мав служити для оформлення заголовків, він, мабуть, для його чорноти було використано спеціальне чорнило, яке потім роз'їло. І бачите, це чорнило, воно перебивається наскрізь на іншу сторінку, і місцями воно заважає читати. Але так чи інакше, хоча титульна сторінка цього рукопису не дає нам інформації про те, що читав це Гізель, у кінці курсу є згадка, що він закінчений через отця Інокентія Гізеля у році 1646. І ми можемо знати точно, і написано, хто його писав, саме ім'я студента. І от така дуже цікава, красиве закінчення. І тут згадка про ім'я викладача і про рік 1646. Це один з найраніших курсів Києво-Могилянської академії. Хочу щось сказати тут при закінченні. Є дуже цікава фраза, яка запам'ятається. Логіко. Авдіре пер аннум нек фруктус нек дамнум. Слухати логіку цілий рік ні користі, ні шкоди. Ось, тобто студент вирішив пожартувати про те, чим він займався цілий рік, і от таким чином тут його це оформив. Те, що ми маємо часто один курс, збережений у кількох рукописах, це серйозно полегшує роботу дослідників. По-перше, воно полегшує у тих місцях, де є проблеми в рукописі. Ось, переді мною сторінка з рукопису Прокоповича, Теофана Прокоповича. Тобто це один з найбільш відомих києво-могилянських професорів,
І, на жаль, його філософський курс, який збережений у нас у Києві, це рукопис ДА-43, ось він є сильно пошкоджений, маємо такі от плями. І коли у 70-х роках цей курс почали досліджувати і видавали, от є чітко лакуни у самому перекладі, тому що ці місця, де просто знищений папір, вони не могли ніяк передати. Виявляється, у Петербурзі є інша копія цього рукопису. От бачимо абсолютно один той самий текст, тільки вже в набагато кращому варіанті і з набагато чіткішим почерком. Ось. І завдяки тому, що ми маємо дві копії, тепер ситуація сильно полегшується. Таким чином, ми маємо величезну кількість рукописів. В даний момент рукописи зберігаються в нас тут, в Україні. Це переважно у бібліотеці Вернацьку. Як вони туди потрапили? Їх записували студенти, потім передавали їх чи в спадщину, чи в подарунок, чи так чи інакше, на кінець 19 століття переважна більшість цих рукописів опинилися у різних монастирських бібліотеках. Якщо у Києві, то це була бібліотека Софійського собору, бібліотека Київської духовної академії, Київської духовної семінарії, бібліотека Михайлівського монастиря. Ось. І в всіх цих бібліотеках ці рукописи були в кінці 19 століття, початку 20-го. Після жовтневого перевороту почалась націоналізація церковних бібліотек, і всі ці бібліотеки опинилися врешті у найбільшій бібліотеці України. З одного боку, я би хотів сказати, що це такий подарунок комуністів нам. Тому що я можу зробити те з рукописами, чого мої попередники дореволюційні не могли зробити. Коли рукопис перебував фізично у двох різних бібліотеках, його не можна було порівняти. Тепер, коли їх всі зібрали в одне місце, набагато легше мені їх взяти і порівняти між собою. Так що тут от такий, здавалося, злий вчинок, але так чи інакше він допомагає у теперішніх дослідженнях. Отже, коли ми атрибутуємо всі ці рукописи, ми маємо таку ситуацію. З близько 300 рукописів, які є зараз у Інституті рукопису бібліотеки Вернацького, 100 могилянських. Приблизно 100. Деякі є сумнівні, але можемо так сказати. І вони становлять 30 філософських курсів. Чи ми маємо 30 філософських курсів? Два з них – це є перша половина 17 століття. Потім ми маємо, це буде Коннович-Горбацький, 39 рік. Потім Гізель, 1645-47 рік. Після того починається війна Хмельницького. Ніяких рукописів не збережено. Хмельницького і руїна. Тобто це все загалом. Рукописів не збережено. Не можемо знати чому. Чи просто не збережено тому, що згоріли, чи пропали. Чи, можливо, у той час перестали взагалі викладати філософію. Тобто Києво-Могилянська академія спустилась на рівень там якихось класів риторики, поетики риторики. Пізніше, коли Київ переходить до Росії, поступово зменшилась кількість різних воєнних дій на цій території, все більш-менш втихомирилося, з'являються рукописи. Отже, в нас з'являються рукописи з 1684 року.
За кінець 17 століття в нас є достатньо лакун, тобто не всі рукописи збережені, але є багато. А потім, за першу половину 18 століття, ми маємо рукописи за практично кожен навчальний рік. Ось і ми бачимо, як вони збережені. І бачимо також те, що часами один курс може бути збережений майже в 10 рукописах. Це не означає, що весь курс від початку до кінця був збережений в кожному з цих рукописів. Дуже часто ми маємо рукопис, який містить тільки частину курсу. Припустимо, містить діалектику чи логіку. Крім того, є курси, які є конволютами. Конволют – це коли пізніше шивали рукопис з кількох курсів. Не знаю, чому так трапилося, чи це просто помилка, що вони не знали, що це різні курси, і це було в якійсь там відстані від часу написання рукопису. Можливо, було просто потрібно зберегти два курси в одному. Тобто бувають такі випадки, і тоді чітко треба атрибутувати, що ця частина рукопису – це курс такий-то, а ця частина рукопису – це курс інший. Що хочу сказати? Зараз рукописи виглядають естетично дуже гарно. Тобто це є отакі грубезні томи, жовтий такий папір, грубий такий, ось, переважно оплетені шкірою. Часто містять дірки від черв'яків, які їх погризли з віками. Ось. І естетично вони виглядають дуже так привабливо. Але це було б хибно думати, що студенти писали у таких грубих томах. Студенти насправді писали в шитках. Потім ці шитки певним чином позначалися, щоб їх не переплутати. Хоча буває, що переплутують. Тобто можемо мати шитки в різних місцях, потім треба знати, що є що. І потім їх зшивали. Місцями завдяки цьому інтролігатор, коли це робив, тобто палітурник, який робив цей том, він міг зрізати частину тексту, також таке буває. Це, звичайно, погано. Буває, і виглядає, що ти розумів, що таке трапилось, потім дописую ту частину, яка там була відсутня. Але так чи інакше, от в такому стані вони дійшли до нас. Крім кількох, які є понищені кислотним чорнилом, переважно вони збереглися досить непогано і дають нам далі можливість досліджувати, що викладалося у Києво-Могилянській академії в класі філософії.